Вівчаря, який мав дев'яносто дев'ять овець і три золоторунні барани. Був раз, де не був молодий вівчар. Він мав дев'яносто дев'ять овець і три барани. Такі барани. Що вовна на них була золотяна? Пишався вівчар сим багатством і думав, добре б оженитися. Айбо настало сухе літо. Сіна для худоби він не накосив, і вівці ледве перебули зиму. Ще нічого пасти, а корму нема. Що робити? Як останнє сіно згодував, випустив овець і думає собі Доти йтиму з ними, доки не натраплю десь на ліпше місце, де була б трава або сіно. Жене вівці, жене, А ті ледве ногами плетуть. Якось натрапив на широке поле. А на тому полі стільки копить сіна, що не охопиш зором. Тут і озеро з чистенькою водою. Но, думає вівчар, сіно не моє. Мені би не гідно чіпати його, а й бо скрута заставить порушити закон. Недовго думав, розкидав одну, другу, третю копицю. Нагодував овець, напоїв їх в озері і ліг собі на сіно відпочити. Раптом з'явився перед ним велет чоловічище, високий, як дуб, і грізно запитав Звідки ти прийшов, як смів моє сіно згодувати вівцям? Чи знаєш, що можу тебе розчавити, як мохо? І дубнув ногою, аж земля затряслася. Вівчар зі страху не знав, що й відповісти. Ледве проговорив. У, у нас посуха, й мої вівці мало не поздихали з голоду. Маю гроші, я тобі втричі більше заплачу за сіно. Не треба мені твоїх грошей, а кара така. Заріж тридцять три вівці і одного барана, бо я ще днесь надще. Йой, чоловіче, змилуйся то вся моя радість. Я тобі ліпше заплачу, але той і слухати не хоче. Що було чинити? Ще раз грізно закричав чоловічище. І вівчар мусив зарізати тридцять три вівці і барана. Доки лупив з убитих овець шкіру, велет побіг по казан, приніс дрова, розклав вогонь. Вівчар почав ладити на вечерю каш. Коли було готове, чоловіче ще зачав їсти просто з казана. Все стер, задоволено погладив себе по череву і пішов, без будь здоров. Ну, ну, то я дуже дорого заплатив за три копиці сіна, сказав собі хлопець. Треба було рятувати хоч інших овечок. Утік би, а й бо вівці по дорозі погинуть з голоду. Однаково, залишуся тут. І буде що буде. Може, його чорт знову сюди не принесе, подумав легінь. Розкидав іще одну копицю і переночував. Рано нагодував, напоїв овець і вичікує. Ба, а що буде днесь? Ще полудень далеко, а чоловічий ще уже йде, здалеку гукає. Ти ще тут. Зараз щоб зарізав тридцять три вівці і барана, а як ні, то злою погибеллю загинеш. Що було чинити? Зарізав вівчар знову тридцять три вівці і барана. Чоловіче ще все зжер та й пішов собі. За такий короткий час, думає вівчар, у мене дві третини з отари пропало. Ай бо кажуть Пропала корова, най пропаде і теля. Нікуди не йду. Все одно вівці згинуть з голоду. І знову розкидав одну копицю. Переночував, а третього дня перед полуднем чоловіче ще здалеку горлає. Лобче. Ще ті вівці живі, скоро щоб порізані були, бо я зголоднів. Вівчареві жаль, що тепер зовсім зостанеться без худоби і просить. Хоча би ці тридцять три лишив на розплід. та мусив зарізати решту овець і барана. Обладив і варить. А чоловічище простягся коло ватри. І позіхає, Я трохи придрімлю, а ти доглядай, аби гуляш не прикурився. І через пару хвилин почав хропіти. Вівчар мішав м'ясо, і якось несподівано спало йому на гадку. Загубив мені овець, але сих останніх жерти вже не будеш. І коли їжа зовсім розварилася, зачерпнув Верешисько і бух велетові в очі. Той закричав, схопився, а й бо більше світа божого не видів. На всі боки почав мацати руками, щоб ухопити вівчаря. Але й хлопець не сидів на місці. Чоловіче ще за голосом і сюди, і туди. Та впіймати легіння не міг. Тоді хотів дістати його хитрістю. Ласкавими словами вмовляє вівчаря. Ти мене не бійся, не хочу я тебе губити. Досить я тобі вже вчинив шкоди, поїв усі вівці. Ходи сюди ближче. У мене в кишені гроші. Вийми і заплати собі. «Ого!» Каже вівчар, мене не обдуриш. Пожер мої вівці, а тепер хотів би й мене убити. Я не такий дурний. Дурні поженилися, а я ще не жонатий. Скочив у бік, куди сліпий велет не досягав руками і дивився, як той намання шукає. Чоловіче ще мацав на всі боки. А як відчув, що діла не буде, озвався. «Гаразд, хлопче, мабуть, тебе не перемудрувати. А щоб ти не мав великої шкоди, хочу тебе нагородити. Я твої вівці з'їв на золотий перстень. Все дорога річ. Купиш собі за неї інші вівці. До тебе я не підступлю. Можеш кинути перстень. Чоловіче ще посяг у кишеню, вийняв золотий перстень і кинув у той бік, звідки почув голос. Вівчар схопив дарунок. Чудовий перстень. Золотий з дорогоцінним каменем. Подумав Заплачено мені за худобу і натяг на палець. Але несподівано. Перстень почав гукати. Сюди, сюди, сліпий силачу. Налякався хлопець, бо ще за голосом побіг. Вівчар швидко тікає, але велетень ступить і уже сто метрів. Майже, майже його доганяє. Добіг вівчар до озера, хоче стягнути перстень. Та не може, неначе приріс. думає собі, тут пропадати, намацає мене силач рукою і розчавить, як муху. Швидко вийняв із кишені ножика, відрізав палець разом з перстнем і кинув у озеро. А перстень і в воді сюди, сюди сліпий силачу. Чоловіче ще за голосом і бух у глибінь. І лише забулькотіло, втопився. Вівчар тяжко зітхнув. Ну, ледве вибрався з біди. Та що робити далі? Ніякого майна, лиш цур я на плечах. Ей, думає собі. Я молодий, здоровий, адже й не загину на білому світі. І пустився шукати роботу. Йде, іде, дійшов до глухого лісу. Проберуся через цей ліс, думає вівчар, а там будуть люди і не пропаду. Як дійшов до середини, став і роздивляється. Раптом до нього вискочив ведмідь. Ага, попався мені до рук злодію. Маєш знати, я брат того велета, котрого ти згубив. Я би тебе задушив одразу, але це буде мала кара. Хочу ще помучити, а тоді вже знищу. Іди і живи. Але не смій женитися, бо коли оженишся, то є хвилини тобі і кінець. Обернувся. І пішов у другий бік. А вівчар опам'ятався і каже Аж оце оказія. Ні майна, ні жінки. Хоч я й сказав тому чоловічищеві, що дурні поженилися, але родину таки треба мати. Іде журиться. Вибрався з лісу і бачить село. Зайду до першої хати. Може, приймуть на якусь роботу. Відчинив двері і поклонився. Добрий день. Добрий день, легіню. відповіли йому жінка і дівчинка. Чи не прийняли би на службу? Поглянули на вівчаря і кажуть Приймемо. Газда помер, роботи багато. Ми дві негодні впоратися. Будеш у нас служити. І добру платню мати. Лишився легінь. Служить один рік, служить і другий, честують його добре платять. Дав згоду служити і на третій рік. А за той час він полюбив дівчину і не може полишити. І газдиня не проти весілля. Бо хлопець гарний і здоровий, робітний і розумний, І дівчині сподобався вівчар. Домовилися, що вже посвадьбують. З великої любові хлопець і забув, що йому наказано женитися. Настав день весілля. Посходилися гості, їдять. П'ють, веселяться. Коло полудня молоді мали йти вінчатися. Коли доходили до церкви, нараз щось із лісу зашуміло. Люди зі страху стали оглядатися. Дивляться, їм назустріч женеться Ведмедисько. Молодий відразу здогадався, який то ведмідь. Небого, говорить до своєї дівчини, я мушу тікати. Молода вхопила нареченого, ніяк не пускає, але хлопець вирвався і наскоро відклонився. Здорова, зоставайся. Може, я повернуся, а може, загину. І розірвав хустку. Одну половину передав молодій, другу сховав собі. Бережи оце, білявча, і пам'ятай мене. Дівчина сховала хустку, а зі свого пальця стягла перстень, розломила і половину дала нареченому. Візьми цього півперсня, аби за мене не забув. Вівчар узяв півперсня. Сховав його і побіг, бо ведмідь був уже зовсім близько. Тікає хлопець, а ведмідь гукає Не послухався мене, не минеш моїх пазурів. Весілля розійшлося. Молода присяглася, що за другого ніколи не віддасться, а вівчар ноги під себе біг через гори, через доли, враз у глухому лісі натрапив на хишку Перед хижею на сонці сиділа і грілася бабуся, така стара, що зморщок на її лиці не можна було счислити Добрий день, бабко. Добрий день, синку, як ти сюди потрапив? У ці місця і потята не долітають. Розповів хлопець про свою біду та й звідує бабу Чи не дали б ви мені пораду? Я, синку, тут постарілася, відповідає баба. Ще молодою чула за того ведмедя, яке лихо робить добрим людям. Вір моїй грішній душі що ніяк не годна тобі помогти. Але знаєш що? Ведмідь ще далеко. Переночуй, а рано я дам тобі перстень. Покажеш його моїй старшій сестрі. Вона живе звідси три дні ходу. Може, щось зарадить. Переспав вівчар у баби, а рано взяв перстень. Красно подякував і далі. Справді, за три дні і три ночі дійшов до хишки, в якій жила баба. Вже така стара ледве повіки підіймала. Добрий день, бабко. Добрий день, синку. Як ти сюди потрапив? До мене з роду віку і потята не долітали. Розповів вівчар бабі про свою біду, але й вона не могла його врятувати, відповіла хлопцеві. Допомогти тобі негодна, а й подам тобі перстень. За три дні дійдеш до моєї старшої сестри. Покаже їй перстень може, щось зарадить. Переночував хлопець, подякував красно і рушив у путь. За три дні і три ночі дійшов до третьої хатинки, де побачив таку стару бабку, що очі собі лиш руками розплющити могла, і вже ледве чула. Вівчар гукнув їй на вухо. Добрий день бабко! Добрий день, синку. Як ти тут опинився? Сюди навіть потята ще не долітали. Розповів вівчар свою біду і показав персні Ага. Ти йдеш від моїх сестер. Маєш баламуту з тим ведмедем. Ляж і відпочинь. А Рано дам тобі пораду. Повечеряв хлопець і ліг спати. А коли пробудився, баба йому говорить Синку, і я теж даю тобі перстень. Будеш іти сім миль густим лісом і прийдеш на розпуття. Меже розпуттям є грунок. Тобто пагорб. Поклади на нього всі три персні ляж і заночуй. На ранок замість перснів з'являться три пси. Доки сі пси будуть коло тебе не бійся, ведмедя. А далі яка твоя доля, так і буде. Подякував вівчар. Та й рушив у дорогу. Понад вечір прийшов до розпуття, а меже ним груночок поклав на грунок три персні, ліг і заснув. А вранці прокинувся і аж налякався, коло нього три псища, як леви. Страх на них дивитися. Коли хлопець розлучався з бабою, вона йому наказувала Ти не будеш розрізняти псів. Усі вони однакові. Лише займенням можеш впізнавати. Одного клич далеко чуй, другого далеко вить, третього ломи залізо. Коли вівчар підвівся, одразу закликав Далеко чуй. З межі трьох схопився один пес, прибіг і почав лащитись. Вівчар добре оглянув його, щоб запам'ятати. Потім покликав другого Далековить! І другий пес підбіг до хазяїна. Лишився на місці лише ломи залізо. Так вівчар запам'ятав усіх. І з тієї хвилини пси не відходили від нього ні на крок. Пішов з ними далі. Недалеко від узлісся запримітив хижу. Зайду, думає собі, бо і пси голодні, і я би щось поїв. Відчинив двері, а у хаті бабище. Сидить, хмураво поглядає. Добрий день, поклонився. А баба мовчить. Добрий день. удруге. Баба мовчить. Добрий день. І аж тепер відьма відповіла. А, добрий день, синку. Чого ти сюди заблудився? І прикидається, що вона рада хлопцеві. Я би найнявся служити. Коби прийняли. Знаєш, роботи у мене небагато, почала баба крутити. Але коли так хочеш, зоставайся. Будеш обістя доглядати, і щодня вб'єш на вечерю зайця. Платня, яка буде, така буде, погодився вівчар. Нагодувала баба і хлопця, і псів дала переночувати, а рано розбудила і наказала йти у ліс, полювати на зайців. На полудне хлопець приніс не одного, а цілих три зайці, бо кожен пес упіймав одного. Наварила стара їсти. Пополуднували, і до вечора вже не було роботи. І так минали дні. Хлопець лягає спати, а пси коло нього, він і не знає, що зла відьма кожну ніч хоче його згубити, лише пси насторожі. Одного разу, як вівчар відправився із псами у ліс, до баби ведмідь. Куди ти ходив, що так довго тебе не було? Питає стара. Броджу по світу, шукаю легіня, який згубив брата. Я мушу його знайти і задушити. Яй! заревіла баба. Та старшого сина вже нема. Ой так, мамо. Він уже загнив. згубив його вівчар. І розповів, яку подобу має той хлопець. Ти його шукаєш десь по світу. А він у твоїй хаті, закричала баба. Служить у мене, айбо сторожать його такі страшні пси, що й приступити до нього не можу. Нічим не зарадиш, хіба хитрістю. Додумалися, що ведмідь ляже коло порога. Вівчар вернеться з полювання, лишить псів на дворі і, коли відчинить двері, Ведмідь скочить на нього і схопить. Звір коло порога вигріб собі яму, сховався і чекає. А пси завітрили ведмедя. Далеко чуй побіг наперед, ліг у ту яму і не встає. Хлопець хотів занести до хижі зайців. Але пес закрив йому дорогу. Б'є його, штовхає, прогнати не може. Мусив переступити і так передати бабі звірину. А далеко чуй і повечеряв лежачи. Рано вівчар знов пішов на полювання. Тоді лише пес схопився і побіг за ним. Ведмідь вибрався з ями і ледве дихає, мало не здох під псом за цілу ніч. Погане місце вигадали, каже матері. І дорадилися так, що ляже у піч і там буде чекати вівчаря. Але другий пес далековить побіг наперед, привалив собою дверці печі. І не вставав до ранку. Ведмідь знову мало не сконав. На третій день надумали, що викопають яму в печі під вогнем. І там сховається ведмідь, а коли вівчар пектиме м'ясо вискочить на нього. Але цього разу наперед прибіг ломи залізо. Заліз у калюжу. Намочився і плигнув у гарячу ватру. Все заломилося під ним, і вогонь погас. Прийшов вівчар додому. Ломи залізо лежить у печі, а баба сердита аж мало не трісне. Такі в тебе паскудні пси, що ж не можеш терпіти. Видиш, один задушив вогонь і піч заломив. Почав хлопець бити і ломи залізо, але той не рушає. Довелося розпалити ватру серед двору. Рано вранці, як вівчар із псами пішов на полювання, ведмідь і баба радяться, що чинити далі. «Біда!» У власній хаті не можемо знищити того ворога, лютує ведмідь. Не творися нічого, я з ним сама вимудрую, каже стара відьма. Ти йди геть у ліс. Завтра я скажу тобі, що маєш робити. Так і було. Коли вівчар збирався знову на полювання, баба йому каже Синку, не шкодуєш ти худобу. Все із собою водиш, мучиться на сонці. Йди но раз без псів. Най собі спочинуть. Ваша правда, бабко, треба псам спочити. Ай бо де їх діти? Замкну їх у комору і постелю сіна, аби м'яко поспали. Замкнули псів. Вівчар пішов сам. Ходить, ходить, а ведмідь до баби. Скоро в ліс біжи. закричала відьма. Він у лісі сам, пси під залізними замками. Ти знищиш хлопця, а я псів. Ведмідь прибіг у ліс. Хлопець побачив напасника зі страху кинув зайця. І поліз на дуба. ге ге, -ге хлопе!» хлопе, регоче унизу ведмідь. Рятунку нема. Лізь на долі, щоб я не повзав за тобою. І так потряс дубом, що той аж у корінні затремтів. Я злізу, але попусти мені, най собі тричі заспіваю. Ага, так. можеш співати і тридцять разів. Пси під залізними замками. І ведмідь почав лізти на дуба. Хлопець усієї сили закричав Далеко чуй, сюди. Пес почув його голос. Браття, мені причулося, що хазяїн кличе. Спи, не говори, не Далеко вийдь! сюди. гукнув вівчар другого. Далековить почув і каже, Правду має далеко чуй, Газяїн нас кличе. «То тобі причувається? одказав Ломи залізо. Вівчар крикнув утретє. Ломи залізо, сюди. Пси нараз схопилися. Далеко чуй натиснув на залізні двері, але й не похитнулися. Притис двері далековить заскрипіли та не піддалися. Тоді взявся за них ломи залізо. Коли розбігся і гупнув собою, то не лише двері, а й ціла комора розсипалася. Баба вибігла на двір, але було вже пізно. Пси, як стріли, понеслися в ліс. Коли вони добігли до дуба, ведмідь уже долізав до вівчаря. За ним. Перший вискочив далеко чуй. Він дістав лише до половини дуба і там повис на гілці. Другим скочив далековить. Він трохи ще не досяг ведмедя. Я би вивернув дуба з корінням, але шкода нашого господаря впаде і розіб'ється. Сказав ме залізо. І коли стрибнув, підлетів аж до ведмедя, шарпнув його за лапи і кинув ним на землю. Прискочили і ті двоє псів, і доти метали й кидали ведмедем, доки той не здох. Вівчар зліз із дерева. Вертаються додому, а відьма до них. Йой, бідолашні пси голодні, і тиче їм отруєне м'ясо. Але пси відсуваються, відвертаються. Вівчар зрозумів хитрість відьми і каже Ано, бабко, покуштуй сама хоч один шматочок. Баба відгрібалася, та коли пси загиркали на неї, мусила послухатись. З'їла вона отруєне м'ясо, впала на землю і померла. Но, каже вівчар, із ворогом скінчено. Треба думати за домівство. Лишив нечисту хижу і рушив у путь. Як дійшов до роздоріжжя, вирішив спочити. Ліг на ґрунок і задрімав. Пробудився і бачить на землі три персні, а псів уже й нема. Взяв персні іде далі. По дорозі не забув відвідати сестер, котрі йому допомогли врятуватися від лиха. Спочатку зайшов до старшої. Добрий день, бабко. Дуже красно дякую за поміч, за мудру пораду. Та й вертаю перстень і розповів усе, що з ним було. Так я й думала. Рада, що ти позбувся біди. Будь щасливий і на пам'ять від мене прийми отой перстень. Вівчар красно відклонився. Іде далі. Зайшов до її молодших сестер, подякував. І теж дістав від них на пам'ять персні. Добрався вівчар до того села, де жила його наречена. Не так давно, три роки тому був у цих краях, але ніхто його не впізнає, обріз, обдерся. А правду кажучи, вівчар і не хотів, оби його впізнали. Зайшов до найближчої хатини, дала йому їсти, і почав дізнаватися. Що нового в селі? Да нічого нового, лиш у верхньому кінці сьогодні весілля, вдовиця дівку віддає чесна і робітна дівка, і статечний легінь її бере. Колись у тої дівчини уже був наречений, але така пригода трапилася з ним. Що мусив тікати зі свого весілля. Вона його чекала, чекала, та не могла дочекатися. Ага, думає вівчар. Се моя наречена. І пішов туди, де свадьбували. А гості їдять, п'ють, співають, музики грають. Хлопець став на порозі, як жебрак. І сумно роздивляється Ніхто його не впізнає. Молода ходить по хаті меже гостей, весела. То одного, то другого силує їсти пити, втямила на порозі чужого чоловіка, Наляла склянку вина і піднесла йому. Сьогодні у мене, чоловічку, добрий, дуже щасливий день. Випийте за мене. Я вип'ю половину. Якщо ти другу половину вип'єш, най буде по вашому. засміялася молода. Перехилив склянку, випив половину, а потім посяг у кишеню, вийняв півперсня і впустив у вино. Молода, як випила, побачила у склянці півперсня. Зачудувалася Чоловічку добрий, а звідки у вас півперсня? Звідки? Треба здогадатися. Молода побігла до другої кімнати і знайшла межеплаттям свою половинку. Склала в'єдно, парує, збагнула, хто є той чужинець, але сама себе боїться. А гість каже, Випив я вино, то треба й губи витерти. І вийняв із кишені півхустини. Молода впізнала і ту хустку, побігла і принесла другу половину. Проте запитала А звідки в тебе ся білявча? Звідти, звідки й ти півхустки маєш? Тоді молода не стрималася. Йой! Та ти вернувся, а в мене весілля. Що ж тепер робити? Я би лише за тебе йшла, ай бо село мене осудить, як лиш у хлопця в день весілля. Коли мене любиш, то так треба вчинити, щоб мені і люди тебе присудили, і ніхто на нас криво не дивився, каже їй вівчар. Молода подумала, подумала. Почекай тут, я зараз повернуся. І пішла меже гості. А там гуляли. Свати й сважки, батечки і маточки кричать, гойкають, руками розмахують. Молода, молода. Вона підняла склянку. Слухайте, чесні гості, я з вами вип'ю, Айбо бо скажіте, що я маю робити. Мені мамка купила добру скриню. А від тої скрині десь ключ загубився. Я дала зробити нового ключа. Коли ключ був готовий, знайшовся і старий, купований зі скринею разом. Тепер ви розтлумачте, котрим ключем користуватись новим чи тим, що куплений із скринею. Загомоніли. Тим, що куплений зі скринею. І молода сказала Дякую за пораду. Ви всі знаєте, що в мене вже раз було весілля. Знаєте добре, що молодий мусив лишити мене, а тепер вернувся. І ви самі порадили, що жити маю з першим молодим. Гості здивувалися. В хаті зразу зчинилася звада. Та молода сказала новому нареченому Шукай собі іншу. Весілля тривало. Лише молодий змінився. Побралися і живуть. А якось молодята сиділи на лавці і згадували минуле. Вівчар намацав у кишені персні і показав дружині Які чудові персні. Сказала вона, чи не підійшов би один із них мені? Спробуй, поміряй, охоче тобі подарую. Жінка вхопила в руку всі три персні, але так схвильовано, що впали на землю. І нараз із кожного стався баран з золотим руном. Вівчар із радощів загойкав. Йой, жоно, се мої барани. Не встиг він вимовити ці слова, як наче з під землі виросли дев'яносто дев'ять біленьких овець. І жили наші молоді щасливо, і днесь живуть, коли не повмирали.